сьогодні їдемо в... Куди ми їдемо? Місто-герой Альбертвіль. Місто-герой Альбертвіль, так. Побачимо, як там все-таки продаються ці... Шмотки. Цей одяг, шмотки за атлетів, що не прийшли. Щас побачиш. Та, на 100 баксів купимо купим мішок одежі. Самими крутими хлопцями на селі Вінниця. До речі, це наше перше відео, яке ми знімаємо в цьому блозі. Ми будемо робити конкуренцію Віталіку-блогеру. Так, є такий Віталік-блогер. В нас, він теж з Мінеаполіса, з Міннесоти, в принципі. Та сам із України, точно такий же футболчик, як ми. Но, правда, він, в нього життя прекрасне, особливо, коли він на тракторі їде. Повне несподіванок. Повне несподіванок. Ну, так що так. Я сьогодні такого підора бачив, сука, Денис вже хотів його тушити, де. З такими ногтями нарощеними, такі перламутрові. Причесочка така, як це, підора, петушки, покрасений, білий, де. Сука! Ми зараз, що будемо, покажемо, да, ми зараз спочатку будемо поворот, але перше, значить, покажемо людям, як дешево побухати в Штатах. Ну, хоча б перекусити, випити, да, так, щоб заспокоїти. Тут два варіанти випити. Або ресторан-кафе, або лікер-стор і на озеро. Так що, їдемо зараз у лікер-стор. Да, Серега, квадрат? Friday afternoon, it's time to pack your bag. Long way to the club, it's time to go, because you can be late. Remember, boy, you can be late. Great music in your car, two cups of coffee and cake. Each weekend in your life looks exactly the same, looks the same. When DJ is your second name. Так виглядає лікер-стор в Штатах. Ціни тут приблизно такі самі, як тут усюди. Є на щось дешевше, на щось дорожче. Піва, піва, водочка. Пливе по морю лодочка. Вітер з моря б'є в лицо, будто теплі пльоточки. Піва, піва, водочка. Пливе по морю лодочка. І поцілуй медовий твой, так пахне баклавой. Я лежу напряжені, на кого не гляжу. Кремом ножки намажу, стану і покажу. Я пісочок опікну і хвостика махну. Ну ти будеш що-то делать, знакомиться, ну? Где ты, лето? Мы наложили свое вето на все проблемы и все запреты. Где ты, лето? Мы отменяем конец света. Его не будет, а будет только лето. Где ты? Мы море пива и креветка. Сахарной пудре, бычка в конфетах. Где ты, лето? Мы отменяем конец света. Его не будет, а будет только лето. Hola, amigo. I'm like, let's go, let's go in that way. Так, зустріли своїх друзів. Випадково. Hey guys, що кабаніш? What's up, amigo? I like your style. It's your truck there? This is my truck. Where are you going to go? Where are you going to go? No? No comprende, amigo. ¿No trabajo? Para. Короче, разводим чуваки. Okay, say hi. Say hi. Hi guys. Hi group. Привіт. Привіт, українці, скажи. Привіт. Сей, сей, привіт, українці. Путін хуйо. Путін хуйо. Звісно, я політичні, я ці політичні штуки не люблю, пацани. Юрка теж йде до нас. Давайте, знімаємо селфі. І... Ну? Та все, хватит, Серега. Все, кабаня, щастя, сіє. Дякую. Ну, розкажи, хто це був. В тебе хорошо вийшло розказувати. О, це було, ну що. Це, коротше,
Зам. По якій роботі? Воспитательній. По яблучній роботі. Коротше, це було сімейство з маленького чарівного села мексиканського типу. Ти бачив, на якому вони тракі прийшли? Слухай, там на цей брак, на цей трак можна до. На цей пікапчик можна загрузити. На тракові Андо? Да. Можна загрузити дуже багато бухла. Подруг. Да, твою жінку обов'язково відмітити на фотографіях. І відпочивати. То, що ми взяли? Капітан Морган. Пивка для рибка. Пивка для рибка. І їдемо куди? На озеро. І так, це ще одне озеро, одне із мільйона, яких тут знаходиться. Ну це в них на номерах написано 10 тисяч, а то й більше, ребят. Ну як мінімум вже не 10 тисяч, от, значить я правий. Що хотів відмітити, що майже біля кожного озера є спеціалізована територія приозерна, в якій зроблено все для рекреації. Що це означає? Тут знаходяться такі бісерки. Це одна із найменших зон для цієї рекреації, але ви подивіться, як вона виглядає. Волейбольна площадочка, горочки для дітей, ще одна там є бісерка. Ондо люди відпочивають, музика сюди рубає на катерах. Це дуже розповсюджено тут на території США, відпочинок на воді. Тут є обов'язково в кожному парку знаходиться спеціальне приміщення, де люди можуть помити руки, сходити в туалет, тут є жіночі і чоловічі туалети обов'язково. Все зроблено дуже правильно, дуже цікаво. Тобто навіть продумано можливість пожарки якихось там шашликів, ну, в нашому випадку, а в їхньому випадку це бургерів. Я покажу, як вони знаходять, як вони виглядають. Ось так. Тому круто, якщо буде можливість, обов'язково відпочивайте. Можна забрати людину з села, а село з людини забрати не можна. Да, Юрчик? Я заїбався на цих досках сидіти, хочу травички. То вже задовбали, да? Одна цивілізація кругом. Все залито бетоном, все досками забито. Дайте на землі сирити. Хорошо, там, где нас нет, там ведь вечное лето, а дома не Насте. Их печаль, что не в день, как счастье, а то бы я на раз-два смог бы счастье украсть. И рвет на куски, словно стон сквозных, и пустил на ветер я все, что спер с казны. На чужбине хотел свое сердце глубоко зарыть, сапфирайский там, где только я бы все. Хорошо, там, где нас нет, там ведь вечное лето, а дома не настиль. Эх, печаль, что не в деньгах счастье, а то бы я на раз-два смог бы счастье украсть. Перед образами крещусь тремя перстами, молюсь, но знаю я, душа болеть не перестанет. Мы лютый сплав, на нас негде пробу ставить, на веки веки ставни мы на кресте, хоть и на нас крестанет. Доля русская, мы на эту долю вдоль в полном праве. Родина не отпустит, породила сама, сама и удавит. И вместо слезок у нее сок березовый. Все легко мне без нее, но ее мне нелегко забыть. Твоя воля рассказана. На чужбине хотел свое сердце глубоко зарыть. Там ведь вечное лето, а дома не Настя. Эх, печаль, счастье, а то бы я на раз-два смог счастье украсть. Рвет на куски, словно стон сквозных, и пустил на ветер я все, что спер с казны. На чужбине хотел свое сердце глубоко зарыть. Сапфирайские там, да только я в них все равно сорник.
Ех ти, родіно, мамочка, боженька, папочка, на волочки облачка, сонце, лампочка, дом казенний, різна изба, избушка, расписные хоромы, каленая дверь, а в двери кормушка, где я родился, там и пригодился, так говорят вроде, но край, где пригодился, я не стал мне родиной. Тут не будет так, как у них там. Не тот кайф, не тот приход, брат, не тот выхлоп. Давно не виделись с отцом, а телефон для по душам не то. Видимо, срок не вышел, ну, значит, на потом. Тетушки да бабки повязали черные платки. Отнеси, брат, за меня, батя, 100 алых гвоздей. У нас все так, приходим в этот мир не по своей воле, не по своей уходим. И грудь пробила дробь, черная смородина. Мама, мама, родина. Що таке Альбертфіль? Це агломерація невеличка різних магазинів стокових, де, ну, таких відомих, як Under Armour, Nike і всі інші, які зосереджені на одній точці. Переважно тут великі знижки, якісь клиренс, цікаві акції. Тому спробуємо викликати щось цікаве. Але, звичайно, все залежить від дня, в залежності від... Я вам можу сказати те, що найбільші знижки можна взяти на якісь такі дні, як Labor Day або щось схоже. В таких от агломераціях невеличких є ще додаткові знижки, можна взяти певний сертифікат, який дає... Це що для іноземців? Для іноземців, виключно для іноземців. Для що зроблено для українців, да. Українці приїхали, замутили собі екстра знижки. Так, куди ми йдемо потім? Ми йдемо, Nike у нас ніяких варіантів не знайшлось. Оцей Under Armour. Ти зараз йдеш йдемо в Under Armour. До речі, цікаво, що Under Armour в Україні взагалі немає, наскільки я знаю, так? Але є в Європі, так. Да. Але всі в ньому лазять. Всі вважають, що це круто, всі знають, що це круто. Але прикол в тому, що цей Under Armour не справжній. Ukrainian second hand forever. Yeah, you're welcome. Так, зараз до нас наверняка, напевно, підійдуть, хтось і скаже, що знімати не можна, але я думаю, що вони бачать по нашим обличчям, що, нам що все ми не тутешні. До речі, там є дуже класний кліренс, джинси, шорти, а Юрчик, але порване все, все такі, знаєте, модно. Все порвали і думають, що це круто. Погляньте, ви тільки погляньте, погляньте. Ні, ну це стильно, чувак, за 20 баксів. Це так. Той чувак зараз буде тікати вже. Так, да, питання в тому, що... Закінчили ми шопитись наші речі, які ми купили. Да. Юрка запропонував купити слізу, бо потратили понятенько. Ну, насправді ми зекономили, мабуть, половину, да? А якщо це по міркам американців. А якщо взяти по міркам України навіть тої самої, то я говорю там, мабуть, 4 рази. Тому будемо насолоджуватися нашими покупочками. Да. Хлопці довольні, довольні, да? Раді? Так, так. І що заробити ще. І ми їдемо далі, куди далі. Можливо, в Маршал їдемо, но... або на пиво. Они хотят со мной быть, но я только твой. Любовь без остатка. Мы сходим с ума у всех на глазах. И нам все не важно. Опять карусель, по телу вновь дрожь. Еще один день, еще одна ночь. Еще один город, и снова к тебе. Все будто во сне, ты снова на мне. Мы набираем с ней скорость. Пустой хайвей, ночь вокруг невесомость. Я ее крепость, но это не новость. Она за мной, даже если я в пропасть. Вместе мы 100 раз сильнее, чем порознь. Греют, когда я вдали ее голос. Вместе мы высоко, под нами облака. Она в моей ДНК. Что, Юрчик, купил что-то? Что купил? Паск? Паска. Німи чек, бо прийдеться вертати, не буде чека.
давайте в машину, поїхали по коням. Нам так ахуєнно, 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 нам так ахуєнно, ахуєнно, ахуєнно. Глубже дыши, крепче держись. Мы те две души, что вечно бежим. Мы вечно горим и жжем эту жизнь. В легкий дым летим до вершин. Мы так высоко, высоко над землей. И нас не достанут уже никогда. Нам так легко, легко быть вдвоем. Ты в моих венах, в моей ДНК. Ты по моим венам, как